Цей місяць по-справжньому став лютим до так званих бомбил – таксистів без ліцензії на комерційну діяльність. Вже не перший тиждень в краї триває операція з їх пошуку та затримання. На псевдоперевізників полювали в Берегові, Виноградові та районах. За результатами сьогоднішнього рейду складено 5 адмінпротоколів за статтею 132 – це надання послуг з перевезення пасажирів на таксі транспортними засобами з іноземною реєстрацією. 3 адмінпротоколи – це надання послуг без ліцензії і без державної реєстрації як суб'єкт господарювання. Ефектним закінченням операції мав стати рейд в обласному центрі. Витримавши майже театральну паузу, поліцейські та інспектори Укртрансбезпеки не з самого ранку, а в обідню годину пік виїхали на полювання. Інтуїція їх не підвела – кілька хвилин і перші результати. Шашка є, документів немає. Він надає послуг з перевезення пасажирів, так як знаходиться у нього шашка на машині транспортному засобі. А то є вид діяльності ліцензований. І плюс він не являється суб'єктом господарської діяльності. От, а що, які документи в нього мали бути для того? Свідоцтво суб'єкта господарської діяльності, вид на сплату податку за належний вид господарської діяльності та отримання ліцензії, наявність ліцензії. Другий затриманий на вишневій четвірці чи то через свій поважний вік або через якісь інші причини забув, що в нього закінчилася ліцензія на перевезення пасажирів ще у 2013 році. Та й інших дозвільних документів на підприємницьку діяльність в нього також не знайшлось. Дані матеріали, які складаються адмінпротоколи, передаються на розгляд до адміністративного суду, приймається рішення про застосування адміністративно-господарських штрафів у розмірі від 17 до 34 гривень. Тому, користуючись можливістю, хотілося б звернутися до всіх, хто планує в подальшому провадити свою господарську діяльність, перевезення пасажирів на таксі, порядкувати свої документи у відповідності до вимог чинного законодавства. Якихось серйозних покарань порушникам не світить, проте проблем додасть. Та й ніхто, напевне, не може сказати, що це остання акція від Укртрансбезпеки в цьому кварталі чи навіть місяці. Тому, аби вберегти свої нерви і заощадити гроші, які підуть на штрафи в разі правопорушень, можливо, краще оформити всі дозвільні документи. Необхідно встановити маячок оранжевого кольору, обладнати комбінацію з квадратиків, композицію з квадратиків з лівої і з правої сторони, встановити діючий таксометр, встановити сигнальний ліхтарик червоного і зеленого кольору, який інформує про те, що транспортний засіб або використовується, або їде на замовлення, подати відповідно документи на отримання ліцензії. Вартість ліцензії на сьогоднішній день складає 3200 гривень, термін дії ліцензії не обмежений. Спеціалісти з безпеки руху радять пасажирам звертати увагу, до кого вони сідають в авто. Якщо це ліцензований водій, то за ваше здоров'я і безпеку відповідає компанія-перевізник. Якщо ж ні, тоді вам доведеться вивчити декілька молитов і, можливо, прийомів із самооборони. Знаєте, часи зараз непрості.